Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Водія автобуса, який потрапив в аварію в селі Струсів Теребовлянського району в суботу 3 серпня, переводять в обласну університетську лікарню. Пасажирів жителі Вінницької області виписали про це сьогодні, повідомив головний лікар Теребовлянської центральної районної лікарні Михайло Некеруй. Телефоном він розповів про стан травмованих. Двоє травмованих, які знаходилися на лікуванні в хірургічно-травматологічному відділенні, виписані додому по місці проживання. Один знаходиться в відділенні анестезіології інтенсивної терапії, переводиться для подальшого лікування в Тернопільську університетську лікарню. Травми середньої важкості. В водія травмоване коліно і щиколотки, а ці, які знаходились в хірургічно-травматологічному, там середньої важкої забої, садини, загрози для життя не несуть. Речник Нацполіції області Андрій Василик розповів, що автобус рухався за маршрутом Вінниця-Яремче. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, яка встановила, що на повороті зіткнулися автомобіль МАЗ, який рухався з причепом, та пасажирський автобус «Еталон», в якому їхало 23 пасажири. В результаті дорожньо-транспортної пригоди причеп від вантажного автомобіля відірвався і зіткнувся з автобусом. Від цього удару потерпіли водій та троє чоловік. Це сім'я з Вінниччини, двоє дорослих і дівчинка 15 років. Всі ці четверо осіб після цього звернулися в лікарню за медичною допомогою. По даному факту слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 286 частина 1 Кримінального кодексу України. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Ці кадри відзняті в суботу, 3 серпня, на вулиці Миру в селі Струсів Теребовлянського району. На них ви бачите місце аварії. Вона трапилася о 15-й годині на автодорозі Івано-Франківськ-Буча-Чернопіль. У ДТП травмувалися водій і троє пасажирів автобуса. І за словами речника Нацполіції області Андрія Василика, частина 1 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху водієм, що спричинило середньої тяжкості тілесні ушкодження. Вона передбачає штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців. Більше тонни водоростей витягнули з водойми у гідропарку Топільче працівники водного господарства Тернополя. Про це сьогодні повідомив завідувач парку Топільче Юрій Бойко. За його словами, очистку води у парку розпочали в п'ятницю. На це з бюджету Тернопільської громади виділили 1 302 000 гривень. Планктони ростуть від 1,5 метра. А треба оглибити їх не менше, як 1,5 метра, їх, щоб вони не росли, не проростали, тобто щоб викинути той ґрунт, що намулить, і всі, що були там з руками, закидані ровами, річками і так далі, водойму, їх треба просто вичистити. Техніка зараз ще поки що не залучена, бо техніка чекає на те, щоб просто підготувати її до вичистки сугубо намулу з тої водойми. Води ніхто спускати не буде, риба залишається, яка вона там є, вона на місці. Просто вони оглибляють, вони мають там приспособити свої, вони просто там її заглиблюють на таку межу відповідно норми. За словами Юрія Бойка, очищення водних об'єктів відбуватиметься в два етапи. Спочатку роботи проведуть довкола Козацького острова, а з вересня – на усіх інших водних каналах в Топільче. Ці водойми, каже Юрій Бойко, не очищувалися більше 30 років. Рішення про очистку каналів і штучних водойм в парку прийняли на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій за участі експертів та екологів. Далі про спорт. Чемпіонат України із санного спорту на санкороликах серед юніорів і юніорок завершився у Кременці. Переможницею змагань серед юніорок стала Юліана Туницька з Кременця. Срібло у Олени Смаги зі Львова і бронза у Наталії Хитренко з Кременця. Серед юніорів кращий результат показав Ігор Стахів зі Львова, друге і третє місце у кременецьких спортсменів Олеся Валянюка і Олександра Сохацького. В естафеті перше місце здобула команда «Львів-1», друге місце у команди «Кременець» і бронза у команди
Кременець-1, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. Нагадаю, чемпіонат стартував в Кременці 1 серпня. Тернопільську команду на них представили 18 спортсменів. Учасники віком від 15 до 20 років змагалися на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки, повідомив Анатолій Малищик. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями. Впродовж дня можливі короткочасні дощі, подекуди із грозами. Вітер північно-західний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря в день від 20 до 22 градусів тепла. Ввечері позначки термометрів дещо знизяться до 17-18 градусів тепла. І вночі покажуть 11-13 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці. Побачимось!